поклонимся за тот великий бой. Thank you.
друзі, шановні гості, дорогі наші силачові ветерани. Вже стало доброю традицією в нашому Раменському районі напередодні такого великого, святого для нас всіх свята провести з вами зустріч, подякувати за те, що ви зробили для нас, поздоровити вас свято. І тому сьогодні, використовуючи таку нагоду, від імені районної державної адміністрації, від імені районної ради, від імені всіх жителів нашого Баранівського району, ми вітаємо вас з цим святом, з дорогим святом для нас всіх. Ми зичимо вам щастя, добра, радості. Ми зичимо вам міцного здоров'я. І дякуємо за те, що ви такі терпеливі. Дякуємо за те, що в таких важких умовах теперішній час все-таки ви розумієте ситуацію і допомагаєте нам. Додається, а дещо у вас і не вирішується ці ваші дорогі проблеми. Однак, напередодні свята ми в районі зробили обстеження, відвідали всіх наших ветеранів, оказали посильну матеріальну допомогу всім тим, хто її потребує, а її майже всі потребують теперішній час. Я вам скажу, дякую люди, дякую ветеранам, але ми розуміємо, що ви заслужили сьогодні більше. А тому дозвольте ще раз привітати вас свято. Хай вас щастить. Спасибі, хай буде вічна пам'ять, як вічна пам'ять на землі. Я хотів би сьогодні за дорученням адміністрації, все-таки, використовуючи ту мінімальну можливість, яка є, подарувати сьогодні путівки для покращення здоров'я нашим ветеранам. Осівчуку Якову Карловичу, Короленку Олександру Григоровичу, Юрчук Івану Йосиповичу в санаторію. Будь ласка, якщо ви є присутні, я задоволенням. Нікого, як кажуть, не заганяв силою сюди, а всі йшли за волею серця. Я впевнений, що в цьому залі немає жодної людини, жодного присутнього, якого не торкнулася чорна, як кажуть, хвиля війни. Чи це був дід, чи прадід, чи хтось із близьких. Нема таких людей у цьому залі. Так чи інакше, пам'ять війни стукає в наші серця. І сьогодні ми тут для того, щоб віддати шану живим, щоб поминути тих, кого немає зараз з нами. Там не було адміністрація району і районна рада. Ми стараємося зробити, щоб полегшити ось цей удар, цю хвилю економічної кризи, яка вразила нашу державу, настільки, наскільки ми це можемо. Я ще раз говорю, да, ми не задоволені ні голова адміністрації, ні голова районної ради. Нам дуже гірко і боляче. Те і сьогодні стояти перед вами, і що з затримкою виплачуються пенсії, що невчасно виплачуються заробітні плати, що сьогодні неритмічно працюють підприємства та так далі. Але, як би там не було, життя продовжується. Ви вистояли у саму найстрашнішу війну 20-го століття, мабуть, і попередньому століття. Сьогодні Європа іще дивується, як сталося так, коли вона практично вся стояла на колінах, а у слов'янській державі хвалена німецька армія змушена була відступити. Відступити перед ким? Ось перед цими сивочолими ветеранами, які не мають ні першокласної зброї на той час,
підготовки, засилювати, як кажуть, вибачте, не можу підібрати слово, раскло той час. Дорогі ветерани, ще раз вам всього самого найкращого. Згадайте сьогодні ваших побратимів, які були поряд з вами. Я казав, що ця біда повернулася в себе. В далекій польській землі лежить батько Володимира Васильовича. У волинській землі лежить мій дід. І кожен, напевно, з присутніх також може сказати те ж саме. Хай сьогодні наша зустріч тут. Майстри мистецтва, які подарують вам спогади, і буде пам'яті тим, кого немає сьогодні разом з нами. Ще вам міцного здоров'я, тримайтесь, крепіться, живіть, ви нам дуже і дуже потрібні. Дякую. Дитячого садочку фарфорового заводу.
он чітко хрипить, що тоніть прізвали танки, закриває руки. Ой, все казалось тишину, що вся земля ще спала назад. Війна, вічає, нету слова. Війна, святий, нету слова. Та всій славі цих дней, і на устах у нас снова, і ще не може бути, ні. Чи дорожі жати, шагай бойцы і полей, шагай і ми, дівчата похожі. Как разглядеть за днями след, нічок? Хочу приблизить к сердцу этот след. На батарее были сплошь девчонки, а старше было 18 лет. Она поступала, наверное, мудро, что у нас за аэродромную гладь ходила гулять, возвращалась под утро, и было ей на дисциплину плевать. Радистка, умея тайные ходы девчонка, давно жила среди нас. Мы ждали приказа, ждали погоды. Как мы здесь дела, значит, вы близко. Она. За день до отлета в свои 19 лет. Как будто предчувствуешь, что больше не счастья, что больше уже не будет. Когда же начнет светлеть? Под шинелью вдвоем и теплее, на продрогшей дневной земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счете. Дом, в яблочном захолустье мама, мамка моя живет. Мы тебя из друзья любили, а она меня знает. Пахнет дом вишневой и дым. Зимка нас повела в атаку, мы пробились по черной лиши. По воронкам и буеракам через смертные мы бежали. Мы не знали победной славы, мы хотели со славой жить. Почему же в гнездах кровавых светла после солдата? Thank you.
подяку вам, дорогі наші орденоносці Олексій Петровичу Атанас і вам, Васильовичу Христюк, вам, дорога наша медсестричко Євдокія Дмитрівна Поліщук, і вам, дорогий наш Яків Опанасович Марчук. Кожного з вас була своя доля. В чомусь ви були схожі один на одного, в чомусь були різні. Але була війна, були ці дні тривожні, і для кожного з вас це були важкі трудові дні. Вернувся у Баранівку, одружився, і разом з дружиною виховали 5 чудових дітей з перемоги. Живі ще довго-довго роки. І дай Боже нам зустрічати ще 100 переможну весну разом з вами. Thank you.
Щоб кожну весну небо звітав святковий фієрверк салюту перемоги, щоб весною цвіли сади, залучилися кохання, щоб вона в радісний дитячий смірах. Очень жди. Жди, когда набудет грусть жонкий дождь. Жди, когда снега выйдет. Жди, когда жара. Жди, когда других не жду забавных вчера. Жди, когда из дальних мест песни придет. Щоб наповнити бюджет,
щоб зробити гідним життя всіх ветеранів, які цього заслужили. Від молодшого покоління, а я до вам відношуся, яке не знало практично війни, я хочу низько вам вклонитися і сказати, дорогі ветерани, спасибі за перемогу. Крізь руки душовий голос свій подаю. Мої життя віддаю, щоб помогти сини, щоб народи усі більш не знали війни. І зараз почуєш у цей час, як голий струнка, як ташені ячання здаря голоси вилітають до нас. Це мить не прощання, а вічне сприйчання і тими, кого вже не стрінемо ми, коли наступає хвилина мовчання у пам'яті нашій, коли хочуть громи, ожується хвилина мовчання. Помните, через віка, через года, помните, а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю вас, помните. Спасибо. Oh,
у когось це важкий бій, у когось це відпочинок, а хтось старості. Думаю, як добре, що трапилася хвилинка, фронтова тиша, коли можна поспівати. Поспівати своєї пісні. Не поют соловьи над бульбой.
Ради с вами, да, вот эту замечательную встречу. Я бы хочу, что нам прекрасно удалось. От Тауша горячо сердечно поздравить всех ветеранов присутствующих. Вот. Пожелаю вам доброго здоровья, счастья и успеха во всех ваших.
що я три медали урала. І тисячі людей мовчать йдуть, понад ялинами у потоку путь. Віддаши їм любов свою, лишаю. Є події, над якими не власний час. Не щезне з пам'яті людської, не йде в забуття великий подвиг. І велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашизмом. Ветерани Великої Вітчизняної війни, 54 роки минуло з того часу, як відгриміли останні постріли гармат. Що сповістили про велику перемогу. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найсильнішій по всю історію війни. Житомирщина втратила понад 400 тисяч чоловік. Серед загиблих більше 4 тисяч жителів нашого Баранівського району, в тому числі біля 600 із Баранівки. На території району сьогодні нараховується 55 військових поховань, в яких покоїться прах 310 учасників підпілля і партизанського руху. А в братських могилах похоронено 282 воїни. Шановні учасники мітингу, схиляємо голови перед пам'яттю загиблих, перед усіма, хто здобув цю велику перемогу. Прошу шанувати пам'ять полеглих в боях за свободу і незалежність хвилиною мовчання. Та час вона має суто людський, щемливий, індивідуальний вибір. Адже війна пройшла через кожне серце, стала елементом і всенародної, і сімейної пам'яті. Це пам'ять вічна, часник Великої Вітчизняної. Це просто горді і почесні слова. Це офіційне державне звання, найдостойніша відзнака мужності і самовідданого служіння вітчизні. Визначена дійства маємо вшановувати ветеранів, учасників війни. Перед ветеранами війни, фронтовиками і партизанами, солдатськими вдовами, трудівниками тилу, учасників відбудови країни,
наша українська держава. Наше суспільство має священний обов'язок постійно дбати про їх здоров'я, добробут, підтримувати морально. Я сьогодні звертаюсь до керівників підприємств, установ, організацій, здивіюся в очі ветеранів. Дослухайтесь до їхнього дихання. Почуймо, навіть не висловлені ними думки. Нехай у наші серця перейде струн від їх. Допоможемо ветеранам. Будьмо уважними до них щодня, щогодини. Дуже важко приймати, шановні ветерани громади. Багато життєвих проблем колишніх працівників. Цього ми впевнились, коли днями відвідали в районі кожного інваліда війни, кожного учасника бойових дій, сім'ї загиблих воїнів. Сплачений борг перед ветеранами та їхніми родинами зобов'язував нас, навіть у тяжких умовах сьогодення, знайти можливість поліпшення їх життя. Дорогі ветерани, вам і вашим побратимам завдячуємо перемогою. Завдання, чия війна, не знає іншої відповіді, ніж у тій пісні. Народна, народи, які перемогли у Великій Вітчизняній, нездоланні. Так було, так є і так буде. Але це запорука того, що ми наперекір всім нинішнім труднощам і негараздам будуємо щасливу і процвітаючу Україну для всіх її громадян. Сьогодні не на словах, а на ділі потрібно сприяти становленню держави, зробити все для того, щоб зупинити спад виробництва, як у промисловому, так і аграрному комплексі. Районною державною адміністрацією, районною радою постійно вживаються заходи щодо забезпечення стабільності роботи промисловості сільського господарства. Більшість підприємств району на протязі останніх років нарощують обсяги виробництва промислової продукції. В жорсткій боротьбі трудові колективи вишукують можливості запровадження нових технологій, конкурентоспроможних виробів та виходу на міжнародний ринок. Рахунок коштів колективного підприємства імені Суворова, частково бюджетних коштів, інших нетрадиційних джерел фінансування продовжується будівництво української та добудови першотравенської шкіли. Активно допомагають у будівництві Довбицькі та першотравенські фарфорові заводи, завод «Слуг» та «Держслідвор». Завдяки рішучим діям голів колективних сільськогосподарських підприємств допомога з боку держави вдалося відремонтувати наявну техніку в господарствах району та залучити техніку промислових підприємств і організацій для проведення весняно-польових робіт. Це вселяє надію на кращий урожай, ніж торік. Сьогодні нелегко шукати шляхи, як поліпшити фінансово-економічну ситуацію, де взяти кошти для виплати заборгованості по заробітній платі, як утримувати медицину, освіту та інші галузі. Скажу відверто, що всі проблеми поза час розв'язати неможливо. Стоять невідкладні питання сьогодення. І тільки спільними зусиллями можливо здолати всі незгоди і забезпечити життя гідній людині. Ті, хто вистояв і перемог 54 роки тому, не пробачить нам, якщо знехтуємо гордовність. Ми сьогодні складаємо велику шану нашим матерям та сестрам за те, що вони виросли на людську ношу війни, за те, що й досі вірять похоронкам, чекали й до чоловіків та братів з фронту, за те, що так і не діждавши самі вивели дітей в люди. Низький уклін вам, дорогі матері і сестри, солдатські вдови. Я вітаю сьогодні партизанів і підпільників, самовідданих людей, які втіли всіх, хто наближав велику перемогу. Щиро вітаю нашу славну молодь, яка несе щастю прийняту естафету розбудови нашої молодої держави. Сердечні вітання з Днем перемоги вам, жителі селища Забаранівського району. Дорогі ветерани, з великим святом нашої історичної величі, доброго вам здоров'я, миру, лагоди, благополуччя кожній сім'ї, кожній оселі і всій українській землі. Славні ветерани Великої Вітчизняної війни, дорогі наші жителі та гості селища, вас вітає військовий комісар, підполковник Олександр Іванович.
Іванович Ковальчук. Шановні наші дорогі ветерани, всі присутні, ми святкуємо найбільш значне народне свято, День перемоги нашого народу у Великій Вітчизняній війні. Бо для більшості з нас це не лише червоний день календаря, це особисте свято, день, до якого тією чи іншою мірою причетна практично кожна родина, кожна людина. Вічна і вдячна пам'ять за нечуваний подвиг. Одного разу відчувши себе людьми, від яких залежало майбутнє рідної землі, ви так і назавжди зберегли собі відповідальність. Сьогодні вам, посивіли ветерани, небайдуже, що відбувається в країні, в нашому районі, на прикладах кого і чого виховують наших дітей і ваших внуків, вашої енергії, цікавості до життя, невдоволеності можна тільки позавжити. Хочеться подякувати вам за те, що саме завдяки вашим зусиллям не переривається зв'язок поколінь, що ваша невдоволеність дає змогу розумному поколінню молоді з перших вуст дізнатися про славність передні великої перемоги. Розпочався черговий перед одним часом. Сьогодні кажу вам, ветерани, будьте спокійні та впевнені, завойований вами мир у надійних руках. Головний ворог, який дала нам велика вітчизняна війна, це розуміння того, що з війною треба боротися ще до її початку. Це нам дає вітчизняні квіти, але ворога є такі, як і власне розуміння. Нехай кожен з нас сьогодні серце своє доносити до перевищеного подвигу. Серце своє вкаже тим, хто легко боровся з війни. Тим, хто боровся з перемогою. Тим, хто легко боровся з правдою кризи дії. Цим очолом слова. Ваш правдий правдий буде жити вічно. Тримайте, крепіться. Ви нам потрібні, що долати майбутнє. Втілювати душі людей. І святом вас, дорогі ветерани, бажаю вам доброго здоров'я, спортової витримки, бойової мужності. Хоча війна буде останньою війною на нашій відповідній українській землі. Деньги заплатили кров'ю і люблять нас найвищою людьми. За їх життям врятовані життя. Від імені президії районної ради ветеранів прийміть наше поздоровлення самим важким і важливим світлим святом цим великої перемоги. Допоможемо нашій великій країні з честю і гордістю вийти непереможною із цього важкого становища. Ну і тоді об'єдну віру наш отдельний 58-й інженерно-саптовний батальйон. Окончена війна, об'єда от вона. На наших гімнастерках є медалі, ордена, но щось війни, кровавий і туди. Не всі прийшли з неї домой, бо ім'я нашої правди і побєди. Они безсмертно ушли в последний бой. А годы, то и твои путь, и пути уж наши растут. Теперь нас с уважением ветеранами зовут. Встречает мать весенней сладкой наш ныне 54-й год победы. Шановні товариши, друзі, колеги, не старіть душой ветерани, гартований в вогненному вогні великої вітчизняної війни. Захисники батьківщини назавжди зберегли в собі молодечий запал, бойовий дух, громадську активність, щиросердечну активність про майбутнє рідної вітчизни. Щастя, довгих років життя. Хай завжди буде мир, хай завжди буде спокій. Bye.
перебув нині печаль в наші серця, але крутиться колесо історії, стрімко летять дні, вони кличуть нас до нових турбот, до нових радощів. Від вдячної молоді вас, шановні ветерани, я вітаю учень середньої школи номер 2 Никитюк Ігор. Наші ветерани, сусними вчені, дихі, плані, чуйні, у яких ще співає душа. Я сьогодні між вами, чую крила ростуть за плечем, а душа невідома, для кольору. З нею клінка, дорогі наші ветерани, солдатські вдови, захисники тилу. Тих, хто приніс нам цей радісний день перемоги, тому, хто пожертвував серцем своїм, слава! Ім'я тих, хто світання не стрів після лютого бою, ім'я тих, хто додому не повернувся, ім'я материнського болю, даємо вам клятву, до віку все пам'ятати. І більш хвилюючим для нас величне свято перемоги. Те свято не затьмарить віка, цей день нестимуть завжди квіти, не увімліє пам'яті ріка, в серцях нащадків буде жити. Вас вітають учні середньої школи номер 1. І ми багато, блищайте, любий усе, вищу року, зустрічай свято, перемоги ради свої день. Дістаю любові чудово, ті, що доволати вам повинні, Дюба грязи правда перемоги, а не стало просто витягти. Пані, вони свою провірку витирають, не за те, заплатили кров і люблять нас найвищою любов. Вони згуртовано стоять, і для обісто серцем не відомо. Ви утверждали геройства горді дати, їх покажіть. Сьогоднішньому дню згадайте все, згадайте всіх солдатів, живому світлі, вічного вогню. Війна багатьох вирвала слідів, жорстоке 20-те століття. Вдивляйтеся в очі батьків і дідів, вдивляйтеся в їхні обличчя. Дивіться на свої люби, ми житті зберемо свої. І це те свої. Жень носила сліва власти, кого звела вогненна дитя. Однополчани на дитя, на сестри з пам'яті. І це достанує вогнення всіх, хто вашого життя на війну збив. Хто вважає вогон у грішну годину, це теж безпечно. Yeah!
Как же вот так вот или вот так вот? Или вдоль этого просто? Вот так вот. Специально по дороге вот. Погодите, погодите. Ну, специально. Мирних та повоєнних років.
поля обойдем, заберем и посеяние спашем. Наша поступь тверда, и врагу никогда не гулять по республикам нашим. Yeah!
Героям!